Вітаю, в студії Оксана Василик. Сьогодні у нас актуальне інтерв'ю із працівниками Центру зайнятості Івано-Франківська. Отож, до нас завітали Юлія Мосюк, директор Івано-Франківського міського центру зайнятості, Вікторія Максимів, заступник директора, а також Олексій Космій. Він є начальником відділу взаємодії з роботодавцями. Я знаю, що завтра у вас ярмарка вакансій. Детальніше про цю ярмарку, чи ярмарка професій, речі? Ярмарка вакансій. Вакансій. Якого вона масштабу, що вона собою уявляє? Що це таке буде у вас? Доброго дня вам і глядачам. Хочу насамперед сказати, що 27 липня 2017 року о 10:00 Івано-Франківським міським центром зайнятості організовується ярмарка вакансій для безробітних та незайнятого населення, яка відбудеться у приміщенні Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка за адресою Грушевського, 18. Дана ярмарка собою вбачає, насамперед, це представлення роботодавців вакансій для незайнятого населення. Шукачі роботи матимуть змогу поспілкуватися безпосередньо з роботодавцем, без посередників, без центру зайнятості, так би мовити. Він напряму підходить до роботодавця і спілкується з ним уже по конкретній вакансії, яка його цікавить. Дана ярмарка вакансій – це дуже-дуже хороший захід для того, щоб люди більше ознайомлювалися з вакансіями, тому ми її організовуємо у місті Івано-Франківську, у центрі міста. Тому що менш масштабні ярмарки ми проводимо практично кожного місяця у нас, в Івано-Франківському міському центрі зайнятості. Це буде більшого масштабу, сюди буде запрошено більше 40 роботодавців. І дуже велика кількість бажаючих безробітних і шукачів роботи зможуть підійти до них і задати ті питання, які їх цікавлять. Які будуть представлені професії, яких найбільше буде представлено? І чи буде можливість вже якось навіть попередньо домовитися про роботу? Ну, представлені будуть всі вакансії, всі професії. Зараз в Івано-Франківському міському центрі зайнятості є в наявності 460 вакансій. Більшість вакансій робітничих професій, звичайно, потрібні зараз люди. Більше робітничих професій – це слюсарі, будівельники, монтажники, газозварники і так далі. Але на ярмарку вакансій будуть всі роботодавці, так що будь-хто зможе туди підійти, знайти собі роботу по своїй кваліфікації, по своїх вимогах до душі. А все ж таки, якийсь такий невеликий перелік, які будуть фірми представлені, якого це роду фірма? Ну, перелік... Будуть і будівельні, буде і торгівля, буде громадське харчування. Це підприємства будь-які з Івано-Франківська. Також, якщо ми не запрошували якихось підприємств, то вони так само можуть звернутися і так само бути присутніми на ярмарку вакансій. А скільки це роботодавців буде завтра? Завтра буде десь біля 40 роботодавців. Це буде в залі «Просвіта», він вміщує стільки, має змогу вмістити стільки роботодавців. А от це будуть ті роботодавці, які працюють виключно на Прикарпатті, чи, можливо, якісь такі великі фірми будуть представлені? Це, в основному, це роботодавці міста Івано-Франківська. Угу. Зрозуміло. А от яка ситуація з працевлаштуванням молоді? Чи буде от на цьому ярмарку пропозиція для молоді, чи вона завжди є? Як працюєте в цьому напрямку? Ну, звичайно, доброго дня. Для молоді такі ж пропозиції, як і для осіб старше 35 віку, але для молоді також будуть пропозиції, тому що молоді люди якраз затребовані працівники, і ми звертаємо особливу увагу також на працевлаштування молоді, сприяємо у працевлаштуванні. В центрі зайнятості також є такі послуги, як підвищення кваліфікації, перенавчання, перекваліфікація, можливо, пройти стажування в роботодавця.
Тобто до нас також звертаються особи якраз молоді віком до 35 років, які матимуть змогу також безпосередньо поспілкуватися з роботодавцем, представити себе, прорекламувати себе роботодавцю, тому що на кожну вакансію потрібна також і така сама реклама, що я можу зробити для цього роботодавця, що я можу вкласти і чим я можу бути корисна йому. А от яка зараз взагалі ситуація по безробіттю? Чи якось зменшилась та кількість в зв'язку з тим, що підвищили мінімальну заробітну плату, що люди йдуть вже на якусь таку менш професію, яка менш подобається, але потрібна, і, можливо, жертвують своїм часом заради того, щоб якось в кар'єрі піднятися, бо знають, що все-таки перша заробітна плата буде не дуже низькою. Як ситуація з цим? І, можливо, статистику, скільки зараз безробітних, скільки було раніше? І, якщо можна ще, чи є серед безробітних великий відсоток тих, які мають вищу освіту? Так, звичайно, є. На даний час у нас є більше 3000 безробітних. Це у вас зареєстровано їх? Так, так, так. Є проблема, є проблема в тому, що більшість підприємств зараз мають таку трошки тіньову політику у сфері цього, що не оформляють працівників, оскільки підняли єдиний внесок, підняли податки і так далі. Хоча зараз у Івано-Франківську і в районах, наскільки мені відомо, є, працюють групи, які виявляють ці порушення. Підприємці розуміють, що цього не варто робити, тому що дуже великі штрафи і їм це невигідно. Тому і оформляють людей. Є проблема в тому, що вакансій є дуже багато. Вакансій дуже багато, но і безробітних, скажімо так, багато, але безробітних чомусь в попередні роки спостерігалася тенденція того, що є юристи, економісти, бухгалтера і так далі, і так далі. Вони, вивчившись на таку, маючи таку освіту, вони менш затребувані зараз на даний момент на ринку праці, ніж слюсар, і інших таких водії, слюсарі, поварі, вони більш зараз затребувані. Зараз центром зайнятості проводяться і перекваліфікації безробітних, і підвищення кваліфікацій, і навчання. Ну, звичайно, навчання проводиться тільки за замовленням роботодавця під гарантоване працевлаштування того безробітнього, якого ми будемо навчати. Але ми навчаємо, і навчаємо таких професій, які зараз дуже затребувані на ринку праці. Ну, ми докладаємо максимум зусиль, щоб у нас зменшувала кількість безробітних. Ну, і звичайно, як і всім відомо, є проблема у тому, що більшість наших жителів Івано-Франківська у зв'язку з безвізом масово виїжджають просто за кордон, шукають кращої долі роботи і життя. Ну, така проблема є, і, ну, напевно, не на нашому рівні вона може вирішитись. Тобто вам вже не приходять на прийом, кажуть, що вони їдуть за кордон? Так, вони приходять до нас, знімаються, якщо він офіційно стоїть у нас на обліку як безробітний, людина приходить до нас і пише заяву, прошу зняти мене з реєстрації у зв'язку з виїздом за кордон. Це є дуже багато і, звичайно, це неприємно, тому що більшість працюючого населення, яка здатна, яка має здоров'я, яка має бажання і яка буде працювати, ця маса виїжджає. Ця кількість людей виїжджає і практично, ну, немає з ким працювати. Зрозуміло. А от скажіть про ці перекваліфікації. Чи вони платні йдуть? Скільки часу вони тривають? І все ж таки, яка найпопулярніша професія? Тобто, яка професія, яку розбирають
і яка є завжди, і яку розбирають. Ну, на даний час в Івано-Франківську найбільш витребувана професія – це поварі, слюсарі, інженери і от така різноробоча професія. У нас вакансій дуже багато, більше 480, так? Десь в районі 480 у нас є вакансій, які от робітничі. Якраз роботодавці хочуть працівників, але немає, тому що в нас безробітні, більше число безробітних, вони мають вищу освіту, вони не підходять під ту категорію вакансій, які є. Так, центром зайнятості проводяться підвищення кваліфікації, перекваліфікації, навчання. Але, як я і попередньо сказала, це йде під індивідуальне замовлення роботодавця. Воно є платне, центр зайнятості оплачує це навчання, але під гарантоване працевлаштування. Тобто роботодавець, який поспілкувався з безробітним, і побачив, що ця людина йому підходить, ну, за умови навчання його. Все, ми оформляємо навчання, ну, в середньому 2-3 місяці проходить навчання, це залежно від категорії професії. Проходить людина навчання, і роботодавець гарантовано його бере до себе на роботу після закінчення цього навчання. Так, є ця можливість. Любий безробітний може поспілкуватися, от навіть на ярмарку вакансій прийти і поспілкуватися, йому підходить і заробітна плата, і графік роботи, і все його влаштовує, і місце розташування. Ну, у нього кваліфікація трошки не підпадає під вимоги роботодавця. Ми також можемо забезпечити, скласти відповідні договори, направити людину на навчання, і, будь ласка, тільки бажання безробітнього працювати. А от яка статистика? Скільки вдалося працевлаштувати цього року, наприклад? Біля тисячі осіб. 991 особа працевлаштована за перше півріччя цього року. То це з числа безробітні. Це все ті ж професії, як ви називаєте, кухарі, так, слюсарі. Так. Зрозуміло. Отож, у вас центр зайнятості працює вже досить давно, він з часом модернізовується якось, але плануються ще якісь модернізації, якісь нові підходи до людей, нові підходи в праці? Звичайно, зараз, на даний час, центр зайнятості в процесі реформування. І так, ми покращуємо, тому що ми розуміємо, як воно відбувається на ринку праці, і ми зобов'язані модернізуватися. Таке у нас нововведення щодо покращення нашої роботи, як відеовакансії, відеорезюме. Ви навчаєте, як робити відеорезюме? Звичайно, ми це робимо. Ми зараз вже це проводимо. Ми виїжджаємо на місце на підприємство, можемо зняти відеовакансію. Точно так само кожен безробітний, це за бажанням безробітнього, звичайно, за його згодою, ми можемо зняти відеорезюме для нього. Ну, це, звичайно, покращує спілкування роботодавця і безробітнього в тому плані, що от він уже бачить, що і людина собою показує, що людина вміє, що людина може вкласти в його роботу. І, ну, це є дуже, дуже хороший такий, ну, на мою думку, дуже хороший, як модернізація. А от чи надаєте ви якусь допомогу для започаткування власного бізнесу, якщо людина так цілеспрямована, вже хоче розпочати якусь власну справу? Чи курси якісь є з цього приводу? Можете детальніше розповісти, як це відбувається? Так, звичайно. Відповідно до законодавства України є така послуга, яка надається центром зайнятості.
Це сприяння у започаткуванні особою власного бізнесу, відповідно, така самозайнятість. Хочу також ще попередньо сказати, що в нас центром зайнятості дуже проводиться така велика інформаційно-консультаційна роз'яснювальна робота з незайнятим населенням, з роботодавцями, з шукачами роботи, з дітьми, з школярами. Проводиться профорієнтаційна робота, дуже також велика, і професіографічні екскурсії на виробництво, де діти, навіть ті школярі, можуть подивитися, як працює виробництво, що виготовляють, що саме потрібно. Проводяться такі різноманітні, також недавно проводилось таке, як містечко професіоналів, де також запрошувалися діти, які могли подивитися безпосередньо, як роботодавці працюють, попробувати себе, таке як маленький майстер-клас. За це вони отримували також нагороди, були дуже задоволені, були дуже цікаві заходи. Стараємося показати дітям, молоді і шукачам роботи, вже дорослому населенню, які професії, можливо, у них якісь склалися такі хибні думки про якісь професії, можливо, вони хочуть побачити безпосередньо, як воно робиться. От, і така проводиться робота. Перед тим, як направляється особу на профнавчання, з особою також проводиться дуже-дуже велика робота. Це таке, як тестування із застосуванням тестових методик, без застосування тестових методик. Визначається, до якої групи професій особа має схильність, має здатність, де навчатися і ким би вона була. Тому що у нас також ми стикаємося зараз з такою ситуацією, що особи, школярі наші, які закінчують навчання, вибирають невірний шлях майбутній. І потім це дуже важко, тому що коли людина навчиться в інституті, здобуде професію і усвідомлює, що це не її, що вона хотіла бути зовсім, хотіла би бути зовсім іншим спеціалістом. От для того і є наша робота, для того ми проводимо такі заходи в школах з дітьми. До нас звертаються також особи, є і старші, які проходять таке тестування. От, щоб знати, яку професію, все-таки нахил до якої професії є в кожного. І це стосується також і курси, такі у нас проводяться основи підприємницької діяльності, якраз де вчать складати бізнес-план для тих осіб, які виявили бажання, от для яких ми не можемо знайти роботу, на ринку праці немає підходящих для них вакансій. Є така пропозиція, як надання одноразової допомоги по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю. Ми допомагаємо на цих навчаннях створювати бізнес-плани, як їх презентувати, розрахунки робити економічні. І в результаті, після захисту цього бізнес-плану, викладачі там, де проводять навчання, резолюють цей бізнес-план, тобто рекомендують, чи він готовий до захисту вже нас на комісії, чи не готовий. І особа має право тоді звертатися до нас вже після цих курсів з цим бізнес-планом, з заявою для надання, для захисту такого бізнес-плану. Проте хочу наголосити, що така допомога по безробіттю є також певні категорії осіб, які мають право отримати відповідно до законодавства. Ми, мабуть, зараз не будемо зупинятися конкретніше, які мають право. Це тільки особи з числа безробітних, які досягли 18 років, які є застрахованими особами, тобто які мають попередній страховий і трудовий стаж, які здебільшого мають вищу освіту, тобто яким ми не можемо зараз допомогти у пошуку роботи. І ця допомога видається, також призначається в межах кошторисного призначення, передбаченого на рік. Як ми знаємо, що всі ми керуємося кошторисами, кошторисним призначенням, за який, за межі якого ми також не можемо виходити. І скільки це приблизно? В коштах, скільки це приблизно, ця одноразова допомога для розвитку? Одноразова допомога? Одноразова допомога для того... Дивіться, одноразова допомога – це, в принципі, та допомога безробітного, яку він повинен би був отримати. У нас допомога по безробіттю призначається на рік часу. Там є певні також статті, кожного індивідуальна ситуація, і говорити про якийсь розмір тут немає такого значення, тому що мінімальна допомога по безробіттю у нас 540
4 гривні. От, і до максимуму. Максимум – це 4 мінімальні рівні. Прожиткові рівні, так. Тобто про якийсь розмір говорити. Розмір також допомоги призначається в залежності від страхового стажу, в залежності від терміну перебування в трудових відносинах. Там є така шкала відповідно до статті 23 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування України на випадок безробіття. Тобто так зараз прорахувати – це неможливо. Це кожного індивідуальна така ситуація. І ця допомога одноразово призначається якраз в одноразова виплата оцієї допомоги, що призначена, чи залишок, який призначений на ось цей рік часу. І тоді він видається один раз, так? Так, це одноразова така допомога. А чи відомо вам вже про тих людей, які успішно реалізували цю допомогу або успішно реалізували ті курси, які у вас пройшли, і все-таки їм вдалося зайнятися підприємницькою діяльністю? Адже це не просто, але які зараз відомості? Дякую за питання. Цього року ми таку допомогу надали двом особам. Допомогли, вони успішно захистили бізнес-план. Одна особа – це є ковані вироби, а друга особа – це надання консультаційних послуг з охоронної діяльності. Ну, наскільки відомо, зараз успішно проводять цю діяльність. Працюють, проводять. Угу. Ну, то супер, зрозуміло. Чи надаєте ви якісь пільги тим, які є внутрішньо переміщеними особами, демобілізованими учасниками АТО? І чи є у вас серед ярмарку професій, чи у вас не представлені військові, які хочуть йти на контракт? Чи це вже треба безпосередньо військкомат звертатися? Це вже, напевно, військкомат. Так, звичайно, такі категорії осіб, як внутрішньо переміщеним, домобілізованим учасникам антитерористичної операції, зараз в ці останні роки надається така більш посилена увага. Хоча ми всім приділяємо багато уваги, до нас звертаються і зайняте, і незайняте населення. І внутрішньо переміщені особи, звичайно, і для внутрішньо переміщених, і для учасників АТО, для нас виділені окремі спеціалісти, які приймають цих осіб, які знають, як спілкуватися з цією категорією громадян, тому що ми знаємо, що як і така, так і така категорія в такому стані стресу. Тому це мають бути особи, які володіють психологічними навиками психологічного розвантаження, які вміють спілкуватися з цією категорією громадян. З військовим комісаріатом у нас налагоджена також тісна співпраця, тому що у нас і укладені договори про співпрацю. У нас розроблена така карта, дорожня карта, як знайти роботу, пошуку роботи для учасників антитерористичної операції, демобілізованим з зони АТО, яка і ця карта, і наші буклети, профінформаційні матеріали розміщені в приміщенні міського військового комісаріату. Розміщені і в нас є також сектори, такі в центрі зайнятості, де така інформація знаходиться, вона в відкритому доступі, кожен може її почитати. А все решта, відповідно до законодавства, надаємо послуги так, як і всім громадянам. Там немає окремої допомоги, чи все ж таки є якась допомога? Відповідно до нарахування призначення допомоги, призначається таким громадянам, відповідно до законодавства, так як і всім громадянам. Є деякі нюанси також відповідно до законодавства. Ну, кожна ситуація індивідуальна. Так, звичайно, звичайно. Зрозуміло. А якась статистика є, скільки зараз є внутрішньо переміщених осіб на біржі праці? І чи взагалі вони знаходять якусь роботу? Ну, протягом першого півріччя було 44 особи внутрішньопереміщених. Не так багато, як попередні роки. Все-таки тим людям, які до нас приїхали, вже ми постарались допомогти і працевлаштували, і допомагали як могли. Десь, можливо, чули і про якесь житло, допомагали житло. Ну, це вже так, кожен особисто громадянин, тому що всі перейнялися цією ситуацією, так кажу.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за те, що завітали до нас в студію. Нагадаю телеглядачам про те, що завтра у центрі Івано-Франківська буде ярмарок вакансій. Її організовує центр зайнятості міський. І сьогодні нам розповіли про ярмарок вакансій, про те, яка ситуація по безробіттю в Івано-Франківську, які професії найзатребуваніші. Це Юлія Мисюк, директор Івано-Франківського міського центру зайнятості. Багато цікавого розказала нам її заступниця, це Вікторія Максимів. А також з нами був начальник відділу взаємодії з роботодавцями Олексій Космій. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе.